Так, відос. Автохолодильничок. От кого фігня мала бути. О, я вже тут все порозбирав. Я думав, що воно не дасться поремонтувати, навіть відос не знімав. Коротше. Не працював він взагалі. От. Взагалі він не працював. Тут від 12 вольт він не працював, але там, походу, є от там запобіжничок. От. Я щось не догадався, що запобіжничок у нас отут от схований, я не замітив спочатку. Коротше, від 12 вольт поміняв запобіжник, від 12 вольт воно працювало. От. Від 220 воно не працювало. Чому? А тому, що ось тут на тому виході має бути 12 вольт. Воно давало 3. От, воно давало 3, ну і відповідно, понятно, що воно не буде працювати. От, тут я завіз ту штуку до нашого пана електронщика. От, він тут от щось там, коротше, перепаяв, нашаманив. Все, дає 12 вольт, зашибісь. Ще от тепер би згадати, як то воно все має бути, ще було б класно. О, не пам'ятаю я, як це все має бути. Ну, будем щось шаманити. Де ж то я маю камеру так поставити, га? Звідси впаде, звідти там впаде. Йой. Чик. О, ну коротко. Має буде отак. Хлоп. І що ми тут маємо? Щось таке та й маємо, так? Тут далі тако. О! Все, тепер будемо згадувати, як тут все має бути. Шурупчики всі тут в мене на магніті. Що у нас має бути? 4 коротких. О, ту плату треба зафіксувати. О, тут, певно, мають бути коротенькі тіло. Раз. 3. Ой, їх тут дофіга, ще якийсь такий піздюк маленький є. Йо-моє, звідки ти? Ні. І, ага, ще один є такий. Остальні всі одинакові. Той не з тої парафії, певно. О! Так, ті всі довгі, певно, тут кришка по периметру. Скільки їх тут має? Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Так, 2, 4, 6, 8. Клас. Бляха-муха. А, во, ще є два якісь такі, Вова. Так. Так. Добре. Ага, от тая штука йде сюди. Чик. Зараз я тут все згадаю. Вже трохи пройшло часу. Тихо, мале. Добре. Сильно жати не можна. Так. Тут у нас насадочка магнітна. 4 шурупачка. Ну, в принципі, 4 коротких та й добре є. Насадочка магнітна. Що, тримаєш? Тримає. Добре, що тримає. Хоп. Добре. Wszystko gra. Добре. Треба відпустити трошки. Добре. Добре. Так, а звідки того мале має бути? Фіг його знає. Може то якийсь зальотний.
Так, та штука по любасу має бути на верхній кришці. Так, десь певно, так. Ну, та-та. Так. Хоп. Хоп. О! Воно. Добре, той дротик, певно, у нас сюди мав йти. А ні, не так. Ось так. О, тепер все буде гарно. Добре, та штука у нас, певно, отак має йти. О, воно. Та вроді би воно. Добре. Єдине, що треба тут попасти на селектор. Ясно, проще буде витягнути той. Проще буде витягнути селектор, а потім його запхати на місце. Що там? А, златана машинка сіла, так? Ні. Що пищить? О? Що? Чи? Так. Добре. От, так от. Це має бути, напевно. О, чик. Ну то та. Добре. Там мало бути 6 болтів. 2, 4, 6, 8, 10. Ясно. Значить, йдуть сюди. Ну та. Тихо. Насадка тут трошки менша є, ніж самі шурупчики. От, посилали би трошки грубшу насадочку. Пробуксовує гадина. Добре. TX. Оп. От якось так воно і має бути в нас. Так. О! Перша кляса. Щолк. 6. А мало бути 7. Шурупчиків тут має бути 7. У мене лишилось тільки 6. Один я десь не туди завалив, так? Ну, ладно. Що? Так. Все, в принципі, шурупчики закрутив. Того чувака на місце. Десь приблизно так він має бути. Оп, залазь. Заліз чи ні? Чим би ти його підіпхав легенько? Геть. О, нормас.
Все працює. Добре. Ось такого воно тут все має бути діло. Певно не так, а отак. О. Геть. О. Все. О. Так. Добре. От як я його запихав. Хоп. І хоп. І назад. Ой. В відкритому положенні. Оп. О. О, тут у нас є отвір. А тут у нас є ось такий от пазик. Видно, так? Тут вставляємо в отвір. А тут от така от теж фігня. Хоп. Попадаємо на місце. Попадаємо. Оп. Попали. Все. Клас. Закрили. А ну, в розеточку його. Хоп. І все. Виключаємо. Переключаємо на холод. Чик. Все. Вентилятор маслає. Все нормально. Так що під 12 вольт він працював. Апаратик помити. І буде класний холодильничок. Цей холодильничок німецький. О, майн Germany. Має бути класно.